Якщо ви хоч раз були на чуюванні, то точно слухали якусь людину, яка дуже круто описує аромат і смак чаю. І вона прям каже вам, я у цьому чаї відчуваю і коржики моєї бабусі, і Карпати в квітні, і гострий перець, і чорний шоколад, і так далі. А ви такі сидите, і ви думаєте, як вона це робить. Мені чай подобається, але я не в змозі описати отакий от букет, а можливо взагалі ця людина просто бреше. Так от в цьому відео я дам вам конкретні кроки, які допоможуть вам навчитися дуже круто відчувати букет чаю і його прям красиво, влучно, яскраво описувати. І це не просто якісь теоретичні знання, а конкретно мій досвід. І ще хочу сказати, що це підійде і не тільки тим людям, які п'ють чай, а ще й тим, хто займається фільтр-кавою, тобто ходить на капінги і так далі. І навіть з тим, хто там хоче навчитися відчувати вино, так само це підійде. Всім, хто перший раз на моєму каналі, привіт! Мене звати Женя, я чайна ентузіастка, я обожнюю китайське чаювання Гунфуча, і, власне, мій канал присвячений саме йому. Тут ми обговорюємо все, що стосується Гунфуча, і, власне, чаї, і чайне приладдя, і робимо дегустації, і я показую, як чай вписується в мій повсякденний лайфстайл, іноді показую якісь чайні подорожі. У мене тут дуже класно, цікаво, і я маю на меті зібрати величезне, класне, дружне чайне ком'юніті. Тому приєднуйтесь і запрошуйте друзів. Отже, ми сьогодні будемо вчитися з вами, як круто описувати аромат, букет і смак чаю, а головне робити це щиро, а не брехати. Тобто я вас навчу дійсно це все відчувати. І це будуть прям кроки з мого власного досвіду. Тому що коли я починала займатися гунфуча, мені це неймовірно подобалося, я була така дуже натхненна, але я не могла отак от взяти і так неймовірно, як на сцені, описати чайний букет. Я могла сказати, чи мені смачний чай, чи не смачний, могла там сказати якийсь основний смак, там, наприклад, він мені смакує там, як якась печенька, чи він мені смакує як якийсь мед, і все. Але назвати хоча б кілька нот я просто не могла. Тобто в мене був якийсь такий колапс, щось я відчуваю, але я не можу це якби відділити і назвати це не можу. І я цьому навчилася. І я вам зараз розкажу, як. А перед цим я хочу вам сказати, що здібність відчувати аромат і смак можна натренувати так, як будь-яку іншу навичку. Так, ви можете мені сказати, що але ж є люди, які от мають вроджений талант. Це дійсно правда, бо бувають там якісь зіркові скрипалі, неймовірні співаки. Бувають люди, дійсно ці парфумери, нюхачі, які там можуть один раз понюхати людину, і вони тут же їй там створять якийсь букет парфуму. Це правда. Але ж цих людей просто одиниці в світі. А більшість абсолютно може навчитися там класно, приємно, гарно співати, гарно грати на якомусь музичному інструменті, там танцювати і так далі, малювати, ну, продовжіть самі. Тобто, так само ви можете навчитися описувати, відчувати ноти в ароматі та смаку чаю. І я вам зараз розказую, як це робити. У мене буде три кроки, тобто таких три, як сказати, базиси чи поради, які вам точно допоможуть. Тож, перше. Для того, щоб вам, особливо на початку, круто спіймати всі ноти в чаї або в каві, якщо ви йдете на капінг, або навіть у вині, не хочу зараз відбирати хліб у винних сомельє, можливо, там є якісь нюанси, але я, до речі, хочу ще просто згадала, що коли я дуже сильно занурилася в гунфуча і я навчилася розрізняти ці от аромати і смаки, це у мене перекинулося на всі інші напої і продукти. Тобто до цього я могла просто сказати, чи мені подобається вино, чи ні. Але я не могла взагалі описати його букет. Зараз я це роблю за пару секунд. Тому це просто тренування ваших смакових і аромарецепторів. Тож, перше. Вам потрібно повністю сфокусувати увагу саме на чаї. Що я маю на увазі?
вам треба забрати всі фактори, які вас відволікають. Тобто, якщо, наприклад, ви п'єте чай, а тут підпрацьовуєте за ноутбуком, якщо ви п'єте чай, дивитесь якесь відео, там, телек або ютуб, або якщо у вас там на фоні грає голосна музика і ви підспівуєте щось, або, можливо, ви приймаєте участь в якійсь дуже такій бурхливій емоційній розмові, то більша частина вашої уваги переключається туди, а чаю залишається тільки якась кількість. І, звичайно, особливо, коли ви на початку і ви ще не вмієте це робити так дуже просто і круто, тобто у вас ще не відпрацьовано це на якихось таких підсвідомих налаштуваннях, то ви, якщо всю увагу туди не направляєте, ви не можете це зробити прям класно. Згадуєте, наприклад, як ви вчилися водити автомобіль. Це вже зараз. Ви навіть не думаєте про це. Ви можете там говорити по телефону, говорити там з пасажиром, можете знімати відос, поки ви їдете за кермом. І ви навіть не думаєте, що ви робите. Але згадайте себе, коли ви тільки починали. Коли ви починали водити, ви, можливо, навіть музику виключали, бо вам треба було 100% уваги на тому, які педалі ви натискаєте, що ви там включаєте і куди ви повертаєте, куди ви дивитеся. Погодьтеся зі мною. От так само і тут. Тому перше, ви забираєте все зайве. І навіть краще, якщо ви навіть музику вимкнете, або лишите її дуже там на фоні, таку дуже якусь нейтральну. Якщо там прям хтось співає і ви знаєте ці слова, то це знову ж таки буде забирати вашу увагу туди. Тому перше, ви забираєте все, і у вас увага тільки на чаї. І, до речі, ще я хочу сказати, що те, де ви знаходитеся, приміщення, або якщо ви знаходитеся на вулиці, теж дуже сильно впливає. Я у своєму відео «Гунфуча на Лазурному узбережжі», хто не дивився, подивіться, це дуже таке атмосферне, приємне відео, я там п'ю чай на Лазурному узбережжі в Ніці. І я там говорила, що коли ти знаходишся там на вулиці, наприклад, в парку, біля моря, в горах і так далі, то це може тебе відволікати від чаю, тому що дуже багато всього ззовні відбувається. Так, ви чуєте море, ви відчуваєте всі запахи, там, які вас оточують, можливо, там люди говорять, можливо, їздять машини. І це вас теж буде відволікати. Тому на початку краще, звичайно, якщо ви будете робити це в такій більш такій камерній атмосфері. Чому, наприклад, чайні клуби, там по більшості, вони такі з притушеним світлом. Звичайно, щоб атмосферу таку певну, трошки містичну зробити, так? Але, в принципі, там не гучно грає музика, там не гучно говорять люди. Тобто, щоб ви могли сфокусуватися на чаї, а не тільки там на якихось таких діях. Значить, це перше. Тепер друге. Вам треба забрати все, що буде відволікати ваші аромарецептори та ваші смакові рецептори. Що це я маю на увазі? Звичайно, не можна їсти з чаєм. Ну, тобто це не взагалі не можна. Просто ви тоді взагалі не відчуєте смаки. Чому? Тому що просто смаки їжі, яку ви будете в прикуску з чаєм, будуть вам забивати всі аромати чаю. Це перше. Жувальна гумка, там якась дуже запашна помада або блиск для губ, так само буде вас відволікати і ароматом, і смаком. Бувають там блиски для губ, наприклад, солодкі, там, з присмаком там, полуниці, я не знаю, це буде відволікати. Дуже інтенсивні парфуми. І якщо, наприклад, вони вам дуже підходять і ви їх не відчуваєте, то все одно, коли ви йдете в чайний простір, не наносите парфуми, тому що ви своїми парфумами відволікаєте інших людей. Ви не відчуваєте їх, а вони їх відчувають. І якщо це дуже такі насичені парфуми, то просто людина, яка, наприклад, п'є з вами чай, вона буде відчувати ваші парфуми, а не чай. Далі, цигарки. Тобто, якщо ви тільки палили і у вас цей сильний аромат тютюну на руках, і ви берете піалу, ви будете дуже сильно його відчувати, він сильний, він буде забивати вам аромат чаю. Що ще? Крем для рук, якесь дуже інтенсивне запашне мило, тобто якщо ви тільки помили руки, наприклад, або якісь серветки, наприклад, вологі, які дуже сильно мають аромат, і ви це зробили, і тут же берете піалу, ви будете відчувати тільки ваші серветки, або тільки ваш крем, і більше нічого. Тобто бажано взагалі оце от все забрати.
Я от розкажу вам таку штуку. Коли я навчалася в торгово-економічному університеті, я навчалася на факультеті товарознавства, і ми вивчали всі групи продовольчих і непродовольчих товарів. В лабораторіях там прямо вивчали, з чого вони складаються. І коли ми вивчали алкогольні напої, то ми там також вивчали, як відбуваються дегустації. Дегустації на підприємствах, такі серйозні, коли там треба якісь гости писати, знаєте, і так далі. Так знаєте, як вони відбуваються? Люди, дегустатори, вони приходять, вони прям підписують згоду, що там за кілька годин до дегустації вони там не мають права палити, знову ж таки, наносити парфуми, наносити там якісь запашні арома речовини на руки, там на шию і там біля рота. Потім вони приходять і вони сідають в такі білі бокси, які, тобто, максимально взагалі відключені від цього, там немає шуму, там немає інших якихось розмов там, і так далі. Так? І вони повністю сфокусовуються тільки на продукті, на напої, які вони там тестують. Або, наприклад, якщо це якісь великі чайні підприємства, ті тестери також, якщо ви побачите, ну, тобто, навіть якщо вони не в боксах там сидять, все одно. Оці от всі штуки, вони є базові там, і вони заборонені. Тому це має під собою навіть якесь таке наукове підґрунтя, скажімо так. Тому це два. І третє. Для того, щоб відчути аромат і смак чаю, і відчути оці от всі нюанси, всі оці нотки, які перераховують люди, там, які, значить, вже там в темі, або які ви читаєте, на, наприклад, на упакуванні цього чаю, що ви тут або кап, ви будете відчувати і те, і апельсини, і шоколад, ви такі, я нічого не відчуваю. Для того, щоб це відчути, треба себе відпустити. Що це означає? Якщо у вас є досвід медитації, то це дуже схоже. Зараз я вам поясню, що таке медитативний стан. Це якраз такий оцей прикордонний стан, коли ви ще не спите, але ви вже і не в бадьорому, звичайному, активному стані. Тобто це десь так от на грані, так? І от згадуйте, якщо у вас був досвід якби успішної, скажімо так, медитації, або якщо ви це практикуєте постійно, то ви знаєте це відчуття, коли ви отак от так раз і зісковзуєте туди, так поринаєте і зісковзуєте в якийсь от такий цей прикордонний стан. І от люди, у яких не виходить медитувати, я це говорю з свого величезного тренерського досвіду, тому що, ну, хто не знає, основна моя професія і діяльність – це фейс-тренер, у мене є школа фейсбілдингу, тобто я вже багато років займаюся з жінками і чоловіками вправами для обличчя. І ми не тільки там рухаємо вилицями, вухами і так далі, а ми ще й вчимо людей розслабляти м'язи, не тільки їх тонізувати. І ми це робимо в тому числі за допомогою медитації. Тому я дуже класно знаю, як люди по-різному ставляться до медитації. І у мене є дуже багато клієнтів, які просто із-за свого такого дуже сильного внутрішнього напруження, контролю, вони не в змозі відпустити себе і дозволити собі от пірнути в цей медитативний стан. І от оцей медитативний стан, він плюс-мінус той, ну, можливо, не такий глибокий, який вам потрібен, щоб це відчути. Вам треба просто себе відпустити. Ще один такий приклад буде, якщо у вас колись був досвід психотерапії, мені здається, що і класична психотерапія, і якісь інші там напрями, гештальт і так далі, вони всі працюють по тому самому принципу, в тому плані, що ви маєте говорити на сесії все, що вам приходить в голову. Так от, дуже багатьом людям, особливо на початку, це взагалі просто не вдається, тому що вам приходять в голову абсолютно, вам здається, якісь не зв'язані між собою речі, якась така каша приходить. І ви такі, вам приходить там якась думка, і в наступну секунду вмикається ваш контролюючий розум, який такий, це ми не будемо казати, бо як це взагалі відноситься до теми розмови. І ви самі себе блокуєте. І от тільки коли ви якби навчилися відпустити і просто от говорити цей потік, або хто практикує фрірайтинг, наприклад, коли ви просто сідаєте і пишете все, що вам йде в голову, то це схожий стан
схожий стан на те, коли ви можете відчути от, ноти чаю і смак чаю. Вам треба себе відпустити, тому що дивіться, як це відбувається. От ви починаєте пити чай. І вам можуть навіть не те, що приходити, там, наприклад, це смородина, або там, це шоколад, або там, це тютюн. Так? А вам можуть приходити навіть якісь асоціативні картинки. Тобто, там, наприклад, я відчувала цей смак там, я не знаю, на морі. І ви навіть не можете точно згадати, що це, але ви пам'ятаєте, де ви це відчували. Або, наприклад, блін, так пахло на горищі моєї бабусі, або ще щось. І вам приходять оці думки, але вам здається, що вони такі дивні і взагалі такі, якби, непідходящі до всього цього дійства, ви їх блокуєте. Ви не йдете от в цей потік, туди не пірнаєте, не зісковзуєте, ви просто блокуєте, бо ви думаєте, блін, що я зараз скажу, це пахне як на горищі моєї бабусі. Якби, якщо особливо ви в якійсь чайній компанії, там люди обговорюють там букет чаю і так далі, то ви можете якби трохи соромитися. І от тут в цьому і фішка, що ви маєте відпустити цей потік. Просто от все, що вам приходить, те там і проговорювати або записувати. І я вам хочу сказати, що це вам не просто якась маячня приходить, а це дійсно ваш оцей контролюючий, наша свідомість, вона трошки якби розслабляється, як в медитації. І тоді ваша підсвідомість починає все це випускати. Тому що насправді всі запахи, які ви коли-небудь відчули хоча б один раз, вони всі там десь заархівовані в якихось частинах нашого мозку. І тобто, ну, взагалі теоретично, ви можете кожен з цих ароматів знову згадати. Але, звичайно, треба, як сказати, вміти вмикати оцей от стан, коли розконсервовується, розпаковується вся оця от архівна ваша пам'ять і видає вам. Так, і видає вам те, що вам в даному моменті якраз треба. Тому що, що таке взагалі наші органи чуття? Органи чуття, вони у нас зародилися набагато-набагато раніше, ніж у нас свідомість наша сформувалася. Тому що, ну, ви, мабуть, знаєте або не знаєте, що свідомість, оця наша префронтова кора, сформувалася самою останньою. Тобто у нас спочатку були рефлекси, так? Потім у нас були відчуття, потім у нас були емоції, лімбічна наша система. І тільки потім, як такий вінець нашого розвитку, принаймні на зараз, у нас сформувалася свідомість. І оця свідомість, вона дуже сильно контролююча. Тобто все інше, там лімбічну систему, яка за емоції відповідає, наші рефлекси, а запах, оця от здатність відчувати запахи, вона така дуже прям стара, вона прям така на рівні рефлексів у нас записана, так? Це як тварини, вони відчувають запахи, от там якісь люди, там довго сапіенси, вони так само, це було дуже для них важливо. І тому, звичайно, зараз якби наша ця контролююча свідомість, вона не випускається. От. Тому вам треба спробувати, значить, зісковзнути в цей такий трошки розслаблений стан. І ви можете навіть спочатку пробувати це робити наодинці. Тобто, от як я вам сказала, перше, друге, да, і третє, що спочатку ви там сіли, наприклад, вдома, ви вимкнули там музику, вимкнули там телік, там відключили телефон, там хоча б, не знаю, на 20 хвилин, на півгодини. І ви повністю направили цей фокус на чай. Не берете телефон, там не переглядаєте повідомлення, просто на чай, так? І потім ви, звичайно, там не курили там годину перед цим, там не мили руки чимось суперзапашним, там не духалися і так далі. І ви можете навіть брати просто там аркуш паперу і от все, що вам приходить, просто записувати. І ви побачите, як ви натренуєте оцю от здібність відчувати ці ноти. І потім, звичайно, у вас це буде виходити легше і легше. І потім, навіть якщо ви в такій активній розмові, ви можете прям зразу підхоплювати ці ноти. І навіть якщо ви десь там гомонить щось навкруги вас, ви також зможете це робити. Так само, як і машина. Спочатку вам треба було навіть музику вимкнути, щоб там не зробити аварію. А зараз ви можете 150 речей робити і, значить, їхати за кермом. От так само у вас буде виходити з чаєм. І з кавою, якщо ви там тренуєтесь на капінгі. Але треба якийсь час потренуватися. І от оце, от, що я кажу, до уваги і до відсікання всіх інших якихось факторів, це дуже важливо на початку, тому що
таку вам приведу асоціацію. Якщо, наприклад, припустимо, ви стоїте на такій дуже завантаженій вулиці. Люди ходять туди-сюди, машини їздять, там щось гуде, там десь грає музика. А десь там, не знаю, там за 50 метрів стоїть людина, і вона вам щось просто каже. І вам ваша задача її почути. Але із-за того, що стільки йде навантаження одномоментно на ваші рецептори, стільки звуків, так, стільки всього, то вам дуже важко її почути. А от якщо все стихне на секунду, то ви дуже просто почуєте цю людину. От так само і тут. Тобто вам треба все притушити, і тоді ви дійсно навчитеся відчувати чайні ноти. Давайте тепер я просто вам покроково ще покажу, на що треба звертати увагу. Що хочу сказати, що це така ще нюанс. Це, можливо, не для всіх, але це моя особиста думка і, знову ж таки, мій досвід. Що дуже класно тренуватися от щодо арома, ароматичних і смакових, значить, нот на улунах. Тому що улуни – це найзапашніші чаї. Вони даються вам неймовірний там букет ароматів, смаків і так далі. І от ви можете пробувати тренуватися саме на них. Але це не обов'язково. Ви можете тренуватися і на поерах, якщо ви... Ну, тобто, тут головне ваш фокус і так далі. От дивіться, я зараз заварю улун якраз. І от я поки нагрію чайничок, я зараз вам розкажу, що треба робити. Це вам такий прям майстер-клас. Дивіться, перше, що ви робите, ви роздивляєтеся спочатку листя, ви дивитесь, так просто, навіть для себе. Якщо, до речі, ви не дивилися моє відео, як за допомогою Гунфуча розвинути всі свої 6 чуттів, тобто 5 наших звичайних і плюс інтуїція, то подивіться, це дуже круте відео, я там прям пояснювала прям детально. Тож, ви спочатку дивитесь на листя, і перше, що ви робите, ви нюхаєте сухе листя. Тобто ви підносите і прям нюхаєте. Якщо ви були на якихось чаюваннях, то, як правило, там передають чаю так от по колу, щоб кожна людина, якби це називається знайомство з чаєм. Тобто, щоб ви познайомилися, да, понюхали. І от ви вже зараз вдихаєте, і перше, що вам приходить в голову, ви починаєте записувати. Я п'ю зараз малинове варення улун Габа від чайного п'яниці. Ну і от я зараз вдихаю, і я дуже сильно, звичайно, відчуваю малинове варення, тобто це вже в назві підказка. Я дуже сильно тут ще відчуваю шоколад. Я би навіть так сказала, що, можливо, пам'ятаєте, були такі шоколадки, та й зараз, мабуть, є, коли усередині така от є начинка, там, чи з апельсином, чи з малиною. От мені оце, от як, якби була ця шоколадка молочна з малиною. Так. Тепер, значить, от ви там засипаєте чай в чайничок, так, засипаємо. Або там хтось робить це, якщо ви там не самі п'єте, так? І тепер дивіться, особливо улуни, їх ще важливо так трошки потрясти, тому що листочки скручені вдаряються об стінки чайничка, і вивільняються, починають вивільнятися ці аромаречовини, і вже дуже-дуже класно пахне. От ми потрусили, і тепер ви відкриваєте і нюхаєте. Зараз аромат вже буде змінюватися. Тобто, в чому вірна краса Гунфуча? В тому, що на кожному етапі вам чай буде давати все нові і нові оці аромаексперіенси. Тобто, у вас не буде постійно лінійний такий смак. Тобто, якщо це пахне малина, значить постійно буде малина. Це не парфумований чай. І він змінюється в залежності від того, що ви з ним робите і як довго ви це робите. Тому, от ви понюхали сухе листя, воно там пахло певним чином. Тепер от я нюхаю, значить, мокре, воно трошки побилося, і воно трошки намокло, бо вже чайник у мене був трошки мокрий. І отут там вже починає змінюватися аромат. Я відчуваю ще щось таке глибше. У мене тут навіть якісь такі відчуття, ніби якісь, навіть не знаю, примішується щось таке, як, знаєте, як рис на пару, коли роблять там в тайській кухні. Мені навіть це примішується. До речі, я вам хочу сказати, що взагалі є таке коло
всіх, значить, ароматів, і там є, знову ж таки, продовольчі і непродовольчі аромати. Тобто чай або кава можуть вам видавати навіть непродовольчі аромати. Це може бути аромат шкіри, там аромат, не знаю, там тютюну, аромат там горища і так далі, підвалу. Це нормально. Якщо ви таке відчуваєте, прям говоріть, я відчуваю аромат підвалу. Це абсолютно норм. І ще хочу вам сказати, що все одно рецептори у різної людини, вони трошки по-іншому налаштовані. І це абсолютно нормально, якщо ви сидите і ви відчуваєте, наприклад, там малину, а сидить поряд з вами там ваша подруга, і вона каже, а я тут відчуваю там щось інше. І це не значить, що ви не праві, а вона права чи навпаки. Дійсно, різні люди можуть по-різному відчувати аромати і смаки. Тому що, мені здається, навіть є якісь такі досліди, що різні люди, вони навіть бачать той самий колір трошки по-різному. Це не про дальтонізм, це реально про відтінки. Так само і з ароматами. Отже, потім ви нюхаєте листя якби таке, потім олуни ви завжди омиваєте, так? Ми одразу ж, значить, тут виливаємо. І зараз вже листя намокло, і це буде вже третій аромат. Тобто ви тепер відкриваєте, так, і починаєте нюхати, обережно тільки не опаліть ніс. От, наприклад, зараз мені пахне малиновим варенням, дійсно, але знаєте, що от коли варення варять, то от я дуже сильно відчуваю оцей от такий присмак цих кісточок малесеньких в малині. От я зараз навіть більше це відчуваю. От, і потім, що ви робите? Ви потім заливаєте, ну вже прям заварюєте, так? Залили, заварили. Ви там чекаєте, да? Скільки там треба. Зараз нагріємо чашечку. Звичайно, не забувайте все нагрівати, тому що от, коли у вас гаряча чашка, коли у вас там гарячий чахай, то це буде підсилювати вивільнення оцих от всіх аромаречовин. Тому що я десь вже це згадувала, що коли ви приходите в дорогі класні ресторани, там завжди посуд, перед тим, як класти на нього, значить, страву, припарюють і він гарячу тарілку ставлять. Тому що так ці аромати їжі, вони якби більш розкриваються. Отже, перша заварка, і ви там наливаєте в чахай. От ви налили, і якщо ви сфокусовані, ви будете відчувати навіть зараз вже, цей аромат буде просто розноситися, особливо там перші три, наприклад, там кола. Ви можете знову понюхати ще листя, тому що воно вже побуло в контакті з водою, скількись там, да, 30 секунд, і воно вже якесь інше, так? Воно вже якесь інше, дуже гаряче, прям я просто боюся собі не опалити ніс, бо потім не будете відчувати нічого. От, тобто я ще відчуваю якісь ноти. І тепер ви наливаєте в піалку собі, так? Наливаєте. І зараз ви починаєте пити. Значить, ви, мабуть, чули або бачили, як там і китайці особливо, ну і багато з людей, які там чаюють вже давно, вони завжди сьорбають, тобто засьорбують. І це, можливо, здається, ну, трошки таким на показ, можна так сказати, таким, як це. Ну, коротше, ніби вони щось роблять не таке натуральне, а щось ніби так випендрюються, так, можна так сказати. Але насправді це не так. І за цим от засьорбуванням там є також певний зміст. В чому суть? Коли ви сьорбаєте, то ви разом з, значить, рідиною втягуєте повітря. І за допомогою цього повітря, ці от арома речовини, які вивільняються от по ходу, як вони потрапляють, значить, в ваш рот, вони вивільняються, і з повітрям вони потрапляють вам в носоглотку. Бо у вас рецептори і арома, і смакові є не тільки безпосередньо в роті, а ще дуже багато рецепторів у нас в носі та в носоглотці. Чому ви думаєте, коли ви, наприклад, захворіли, і у вас там нежить, у вас закладений ніс, вам все не смачне?
Тому що, якщо ви відключите оці от аромарецептори, які у вас в носоглотці і в носі, коли у вас запалення носа, так, то вони, якби, можна сказати, відключаються на якийсь час, то ви половину втрачаєте. І от якраз коли ви засьорбуєте, то ви ніби ви підсилюєте оцей ефект. Тобто у вас і в роті все розноситься і по боках, і спереду язика, і ззаду, і на щоках, і так далі, і ще ви відчуваєте там. Тому сміливо це робіть, це нормально. Ну і ще, якщо чай дуже гарячий, то коли ви сьорбуєте, ви себе не опалите. Ну давайте спробуємо. І коли ви засьорбуєте, потримаєте просто чай в роті, відчуєте, як він розходиться, і починаєте описувати от все, що вам приходить, от, які ви відчуваєте. Тут якраз, от зараз мені, знаєте, це ще перша заварка, вона не найміцніша, і мені це зараз схоже на чай з малиною. Якби це не звучало банально, реально на чай з малиною, тому що згадайте, от особливо, наприклад, коли там, я пам'ятаю, я була дитиною, я хворіла, мені бабуся давала чай з малиною. І він не такий концентрований, так, як малинове варення, якщо ви будете їсти ложками. То от зараз приблизно отака, отака у мене ситуація. І ще я тут починаю відчувати якийсь трошки тютюн там десь там на задньому плані. От. І, звичайно, коли ви п'єте, ви відчуваєте вже і смак, і ви продовжуєте відчувати аромат. Перше, через те, що ви якби засьорбуєте і у вас в носоглотку так чи інакше йде. А по-друге, тому що коли ви підносите так, до рота, ви все одно вдихаєте і ви продовжуєте цей аромат відчувати. І ще дуже важливо відчувати, зосереджуватися на післясмаку. Тобто ви проковтнули і ви сидите і відчуваєте, як потім, бо дуже багато чаїв, а вони ніби так розгортаються потім, як після смак, дуже такий глибокий. І ви можете дуже по-різному це відчувати. Можете відчувати це десь на щоках, чи десь там навпаки, десь глибше. Це абсолютно нормально. От, ви випиваєте, і потім не забувайте обов'язково нюхати піалу. Тобто ви... Чому? Тому що на стінках піали залишається дуже багато аромаречовин, просто дуже багато. От ви сидите і ви нюхаєте, і можливо ви ще щось відчуєте. Тобто я знову відчуваю цю шоколадку таку з такою малиновою цією просочкою. А ще дуже класно нюхати чахай. Коли ви вже вилєте з чахая все, всю рідину, нюхайте чахай, ви також будете відчувати різні аромати. Ну і звичайно, в гунфуча з кожним проливом так, чай буде змінюватися. Тобто він буде розкриватися, так? Тобто ви будете відчувати ще якісь ноти, можете підхоплювати, а потім поступово він вже буде вам віддавати, і поступово буде це затухати. І в принципі ви будете відчувати і просто по смаку, що ага, все це вже мабуть остання заварка, бо я вже нічого не відчуваю. Тобто лишається майже там тільки гаряча вода. Отак. Ну що, я сподіваюся, що вам було це корисно, що ви прониклися цим і що ви зрозуміли, що це насправді можна все натренувати і абсолютно, можна сказати, і перед якимись там знавцями чайними так гідно себе проявити, так, і просто для свого власного задоволення, для того, щоб ще глибше отримувати насолоду від чаю. Я вам дуже дякую. Пийте чай, насолоджуйтесь смаком та ароматом, пишіть в коментарях, як у вас вийшло. І до наступного чаю!